За призабутою сьогодні київською традицією, кожна поважна родина мала в своїй бібліотеці книжки, які служили їх власникам з покоління в покоління. Саме такою має стати книга видатного українського інтелектуала Мирослава Поповича, академік, багаторічний директор Академічного інституту філософії, кавалер французького ордену Почесного легіону, активний учасник авторитетної ініціативної групи 1 грудня, автор сутнісних публікацій про філософський аналіз мови і науки та філософські основи семантики. Виявляється, є і такі. Відомий читацькому загалову насамперед ґрунтовними дослідженнями світів Григорія Сковороди, Миколи Гоголя, української культури загалом. Філософ Попович для мене є і це цілком очевидним, виявився неабияким істориком. Істориком з великої літери, який, спираючись на свій український, європейський інтелектуальний досвід, створив синкретичний текст про ключові події ХХ століття. Філософ та історик Мирослав Попович, як на мене, описує не стільки ключові події минулого століття, таких книжок в моїй бібліотеці чимало, скільки узагальнює, аналізує смисли цих подій та явищ. Побіжно перелічу лише деякі. Це і так звана диктатура пролетаріату в Росії, і здобута та втрачена українська незалежність, і крах божевільної світової революції, і Японія в світовій катастрофі, і Німеччина проти всього світу, і маоїстська альтернатива світовому комунізму. Ну і похід світового села латиноамериканського, арабського проти світового міста та його цінностей та ідеалів. Ну і пронизливі аналізи персон, які того століття намагалися змінити світ. Леніна, Троцького, Сталіна, Вудро Вільсона, Адольфа Гітлера, Франкліна Рузвельта, Мао Цзедуна, Микити Хрущова, Михайла Горбачова. Кого там тільки немає. Чим старше я становлюсь, зауважує Попович, тим чаще в моєму воображенні виникає образ одної дівчинки, яку я майже не пам'ятаю. Коли почалась війна, прийшли окупанти і дідусю, бабусю, а з ними і маленьку Свету. Розстріляли, тому що мама її була єврейка. Вона не могла закритися від зла ручками. Ми були безсильні їй допомогти. Я хотів би, пише далі академік Попович, щоб люди 21 віка не чувствовали такого безсилля, для которого нам і нужно знати як можна більше і глубже об істочниках зла і добра. Саме про ці джерела – нова книга філософа, історика, інтелектуала, гуманіста. Мирослав Попович. «Кровавий век». Моя книга.